На популярному серед туристів індонезійському острові Балі стався сильний землетрус. Поштовхи амплітудою понад 6 балів викликали паніку у відпочивальників. За словами очевидців, багатоповерхові будівлі хиталися. Туристи в паніці бігли з готелів. Поранено 23 особи. Балі розташований у зоні так званого Тихоокеанського вогненного кільця. І землетруси тут трапляються часто. Епіцентр підземних поштовхів був за 100 кілометрів на північний захід від Балі і залягав на глибині 61 кілометра. За даними Центру попередження цунамі, розміщеного на Гаваях, загрози цунамі немає. Поява припливної хвилі малоймовірна.